Наша тема – корони, біза і мими. І одразу хочу зауважити кілька таких основ, які ви почуєте, і якщо ви з ними не згодні в чомусь, то краще лекцію далі не слухати і не дивитися. А може якраз і варто подивитися, чому, власне, у мене саме така точка зору. По-перше, коронавірус, корона або COVID-19 по-розумному називається коронавірусна інфекція COVID-19 SARS-CoV-2 2019-nCoV. Він існує, люди інфікуються, хворіють, одужують або помирають, незалежно від віку, статі, ставлення до його існування і таке інше. Окрім того, можна мати різні думки щодо офіційних статистики та заходів подолання пандемії коронавірусу. Але обов'язково ви маєте знати, де взяти офіційну інформацію, а також саме від неї вибудовувати власну точку зору. Дезінформація – це, за словником української мови, неправдиві, навмисно перекручені відомості про які-небудь події, чиюсь діяльність і таке інше. Термін набув поширення ще за СРСР, причому на початку, у 20-х роках. І ми у постанові Політбюро від 23-го року читаємо, власне, чим характеризується дезінформація. Составление, техническое изготовление целого ряда ложных сведений, документов, делающих неправильные представления противникам о внутреннем положении России, об организации и состоянии Красной Армии, о политической работе, руководящих партийных и советских органах, работе НКИД и так далее. Снабжение противника вышеуказанными материалами и документами через соответствующие органы ГПУ и разведупра. Разработка ряда статей и заметок для периодической прессы, подготавливающих почву для выпуска в обращение разного рода фиктивных материалов с предоставлением их в каждом отдельном случае на рассмотрение одного из секретарей ЦК. Ось таке визначення. Іноді і частіше ми бачимо у ЗМІ власне словосполучення «fake news». І також це, власне, терміни, які мають не тотожне значення, але менше з тим, фейк ньюс, знову ж таки, за визначенням, але словнику Колінза, це фальшиво, часто сенсаційна інформація, розповсюджена під виглядом новин. Хочу нагадати вам, що 2017 року цей, власне, Collins English Dictionary визнав фейк ньюс словосполученням року. І сталося це через його поширення дуже велике, на 365% збільшилося використання цього терміну, і пов'язано воно передусім з тим, що до влади прийшов любитель використовувати цей термін Дональд Трамп, і наразі він знову ж таки балотується вже на наступний строк. Що таке меми? Це для мене різновид сучасного фольклору, який специфічно відображає актуальні для суспільства теми. І передусім це інфопростір, тобто те, що пов'язано з тією інформацією, що нам надають медії. Науки про меми або ж мемології не існує. Меметичні війни не ведуться. Це конспірологічна маячня. Розуміння мемів, як і будь-якої інформації, неможливо поза контекстом. І через це вплив їх обмежений. Інформаційна війна, натомість, реальна. Вона ведеться проти України, зокрема, за допомогою дезінформації та фейків. На рівні звичайної людини боротися з нею можна, але самостійно. В цьому допомагає медіаграмотність та медіагігієна. І нагадаю, що будь-яка точка зору – це лише точка зору. Ви маєте право на власну, а також
обстоювати своє право на цю точку зору і усі права, вказані у законодавчих актах України та ратифікованих нею документах. Трошки ще для того, щоб зрозуміло було підкріпити свої тези про інформаційну небезпеку, інформаційні війни, я вам раджу звернутися до Білої книги спеціальних інформаційних операцій проти України, розроблений тодішнім Міністерством інформаційної політики. От, є безліч інформації про це з достовірних джерел, і про джерела ми також поговоримо трошки згодом. Про меми ще зауваження. Це поняття ввів у науковий обіг біолог Річард Докінс ще наприкінці 70-х років для позначення одиниці зберігання і передачі інформації, але в сфері культури. На сьогодні існує визначення Оксфордського словнику для мемів, і воно розходиться з цим тлумаченням. Власне, мем – це зображення, відео, фрагмент тексту тощо, зазвичай гумористичне за своїм характером, які копіюються та широко поширюються користувачами інтернету, часто з невеликими варіаціями. І для чого я зараз це на цьому зауважую? Для того, щоб вказати, що у цій лекції мем-слово буде використовуватися, власне, у другому значенні. Ну і тепер трохи поговоримо про коронавірус з офіційних джерел. Отож, ми бачимо статистику офіційну по Україні на 30 липня, і у нас черговий антирекорд, і ми одразу будемо аналізувати трошки той візуальний контент, який перед нами. Ми бачимо, що нам акцентують увагу на кількості нових випадків і, власне, на тому, що це черговий антирекорд. Менше з тим нам вказують і всього кількість людей, які захворіли, скільки проведено досліджень, тобто ПЦР-тестувань, і одужавших кількістю померлих. Якщо порівнювати це зображення з інформацією, яку нам надавали станом на 30 травня, то ми бачимо тут, що акцентували увагу на тому, скільки всього захворіли українців на COVID-19. Але вказується також, але нижче і не так акцентуючи увагу, на кількості нових випадків. І ми бачимо, що якщо зараз у нас понад 1000, то 3 місяці тому у нас було в 3 рази менше. Якщо ж ми ще глибше зануримося і подивимося на статистику на 30 березня, то тут ще не було практики візуалізації таких даних на ресурсі Coronavirus.info, власне, офіційному ресурсі, який в Україні повідомляє всю інформацію офіційну щодо коронавірусу. От, не було візуалізації, ми бачимо, що всього на 30 березня зафіксовано 480 випадків коронавірусної хвороби. От, і за попередню добу це було всього 62%. Хочу сказати, що нам це не дає жодної інформації. Логічно, ми не вибудовуємо, крім того, що у нас поступова кількість захворюваності зростає і таке інше, але ми не робимо висновків якихось глобальних, де ми що пропустили і таке інше. Я просто хотіла звернути вашу увагу на те, яким чином висвітлювали цю інформацію у офіційних джерелах. Також просто керуючись простою, умовно кажучи, логікою,
Хочу сказати, що здавалося б, якщо кількість захворілих і кількість випадків зафіксованих на добу зростає, то ніби логічно, що висвітлення у медіа також повинно поширюватися, зростати, і новин про ковід, і матеріалів про ковід якихось корисних має бути все більше і більше. Але це не так. Є така інституція, Інститут масової інформації, вона проводить моніторинги і досліджує, яким чином які теми висвітлюють в українських медіа, і, зокрема, слідкує вона за темою коронавірусу. На жаль, даних, яким чином є справи влітку, ми поки що не маємо. Ми маємо інформацію, знову таки, про березень та про травень. І майже за даними цієї моніторингової організації, майже 60% новин в онлайн-медіа українських у березні були присвячені власне коронавірусу. При цьому, на жаль, лише 38% інформації було побудовано на офіційних джерелах, а 10%, тобто кожна десята новина, була емоційно забарвлена. Якщо ми дивимося на травень, то ми бачимо, що в цілому матеріалів, що стосуються ковід, зменшується. І це вже третина приблизно на українських ресурсах, на різних по-різному, але в середньому десь 30%. І при цьому 18% з тих новин стосувалося статистичної інформації, переважна третина, знову ж таки, стосувалася міжнародних новин і яким чином вони, що вони писали про COVID-19, а все інше, ви бачите, і економічні питання, і таке інше, зовсім невеличкий відсоток. І також інформація про послаблення карантинних обмежень не дуже привертала уваги журналістів. І це показове, і це не дуже добре. Що робиться з дезінформацією про коронавірус? Є такий ресурс Text.org.ua. Він розробив методологію аналізу дезінформації з кількох джерел. Він черпає для себе інформацію, і це, по-перше, українські маніпулятивні медіа, російські засоби масової інформації, які спрямовані для українського читача, і також маніпулятивні. Також досліджуються провідні українські сайти та провідні російські сайти. Що ж ми бачимо? Моніторинги, пробачте, ще зауважу, що моніторинги проводяться щотижня. Тут можна обирати період, який тебе цікавить, і я обрала з початку року, з 9 січня, бо, власне, інформація про коронавірус як така з'явилася там наприкінці грудня, на початку січня. І до сьогоднішнього дня, тут, зокрема, до 26 липня інформація. І які ж ми бачимо теми, які поширюються такими сайтами, які я назвала. Передусім, це інформація про війну, про окупацію, економіку та зубожіння, політичні якісь аспекти, націоналізм, фейк, один з моїх улюблених, щодо недодержави України, про проросійську опозицію, наклепи на попередню владу і радянську спадщину. Але по центру у нас тут є коронавірус, і по ньому ми вже бачимо, чим відрізняється така тема трендова від тих, які довго тривали.
Бо якщо ми подивимося просто на графіки війни і коронавірусу, то якщо війна приблизно на одному рівні до там десь приблизно 30% дезінформації йде з усього контенту, то про коронавірус ми бачимо великий сплеск, і він припадає десь на березень, про який я вже казала, і дуже такий сплеск маніпулятивних матеріалів до 50%. Причому ми можемо подивитися, що якщо українські маніпулятивні і російські маніпулятивні ЗМІ до 50% своїх матеріалів десь присвячували коронавірусу у березні, то провідні видання, як російські, так і українські, присвячували до 70%, і ми вже бачили, що провідні українські сайти писали у попередніх моніторингах. От, це те, що стосується теми коронавірусу. Також дуже цікаво, що тексти роблять розбір про конкретні теми, конкретні заголовки наводять. Дуже зручно працювати на сайті. Ці всі графіки динамічні, але ми просто розберемо трошки за темою, за скріншотами. Так, на 23-29 березня, за цей тиждень, ми бачимо, що дуже велика кількість, понад 25% було інформації про те, що кількість хворих на коронавірус зростає в Україні, а економіка падає. І ми бачимо також, що це не єдина тема, яка висвітлювалася, от, зокрема, і маніпулятивними виданнями. Але ще є, що там про ВІП-палати, навряд чи хтось вже пам'ятає, про це звільнення лікарів, що триває насправді, і так званий медичний туризм. Це на початку весни дійсно було характерно. От, і усі інші, так чи інакше, теми вже стосуються чогось іншого. Наприкінці травня, ми також бачимо, що темою було коронавірус, погрожували нам переважно насправді провідні українські видання, а не так маніпулятивні, що коронавірус в Україні спровокує другу і третю хвилю захворювань, і це не єдина, знову ж таки, новина. Тоді якраз призначили нового міністра, ну, трошки раніше, але от його обстоювали від соросят. От, це також кілька новин, які поширювалися про дезінформацію. Що ми бачимо у середині липня вже? Що, знову-таки, не є найголовнішою темою коронавірус, але вона повторюється вже який місяць. І на сьогодні трошки змінюються акценти, і це передусім підготовка до дискредитації ще не створеної вакцини від коронавірусу. Але є і інші велика кількість маніпулятивних матеріалів, що містять ознаки дезінформації, і їх з ними також, ну, варто про них пам'ятати. От, що я хотіла, навряд чи ви будете з усіми цими дезінформ-моніторингами знайомитися, але я для вас вибрала кілька шаблонів таких російської дезінформації, про які варто пам'ятати. По-перше, це те, що дезінформатори за допомогою нового тренду пандемії коронавірусу відпрацьовують свої старі. І, по-перше, передусім, це спроба
охарактеризувати неспроможність України як держави через невдалі кроки у боротьбі з поширенням COVID-19. Друге, це дезінформатори намагаються посіяти паніку та зневіру. І для цього вони підкреслюють нерівність доступу до медицини, строкатість карантинних обмежень, непередбачуваність карантину, скорочення шкіл, лікарень і тощо. Тобто вони роблять все, щоб ми панікували. Третє, дезінформатори прагнуть викликати повагу до Російської Федерації і дії її керівництва в очах аудиторії, і тому розповідають про свої визначні досягнення. На початку, десь у березні, це стосувалося передусім, як вони всім допомагають. І я нагадаю, знову ж таки, що це типу гуманітарна допомога США, яку насправді Вашингтон купив, або така ж допомога Італію, яку ніби ЄС покинув на призволяще, ну і таке інше. Ну і головна такий меседж, що відновлення без допомоги Російської Федерації неможливо. Четверта теза – це те, що дезінформатори демонізують ворогів і підносять друзів. Цікаво, що друзі і вороги опціональні найчастіше, але, як ми всі знаємо, сподіваюся, інформація з новин не живе у наших головах автоматично, не відновлюється, на жаль, ми все забуваємо. І тому, коли нам кажуть, що США сьогодні кажуть, що США друг, завтра, що Китай друг, а потім знову США друг, от ми віримо, бо не пам'ятаємо, що нам минулого тижня казали, грубо кажучи, звісно ж, я трошки все це узагальнюю. І п'яте, знову ж таки, це те, що нині основні сподівання світової спільноти щодо подолання пандемії стосуються розробки вакцини. І на її дискредитацію спрямована російська дезінформація останні місяці. Я закликаю вас вакцинуватися, коли це буде, звісно ж, перевірено. Все. Так. Наступна така тема, чому ж важливо знати основні тренди дезінформації. Для мене, як медійника, це дуже велика відповідальність перед моєю аудиторією. І ми бачимо тут скріншот з новини, яку на початку травня поширив не хто-небудь, а Держдеп США. І йшлося в ній про те, що український телеканал 1+1 поширив фейк про таємні американські лабораторії, які діють нібито на теренах України і інших пострадянських країн. Дійсно, існують лабораторії США на території великої кількості країн, вони не є таємними, вони не займаються чимось надсекретним, але саме такий фейк поширювала російська дезінформація. Ну і зрозуміло, ну, для чого? Власне, для того, щоб не дружити. Ну, тобто, ворог був призначений США на той момент. І, на превеликий жаль, через поширення у медіа це впливає, звісно ж, на більшу кількість людей. Будьте уважні до того медіа-контенту, який ви споживаєте. Насправді, не лише для медійників важливо оминати поширення дезінформації, але й для усіх. І на цьому наголошують центральні установи поважних країн світу. Передусім це
Сполучені Штати, звісно ж, але Євросоюз не пасе задніх у цьому питанні, і вони одноголосно заявляють у тому, що Російська Федерація поширює фейки про коронавірус та дезінформує про це. І хочу сказати, що у мене тут за лютий і березень такі повідомлення, але вони не поодинокі, і на цьому тижні знову ж таки виявили ще три сайти, які англійською мовою поширюють інформацію неправдиву, зокрема щодо коронавірусу. Ну і до чого ж тут дезінформація? До чого ж тут меми, я перепрошую. Ну, усі тренди дезінформації відбуваються на мемах. І, як я вже зазначала, це розважальний контент, який нам нібито не здається чимось вартим уваги. Але от ми бачимо такий приклад, який нам вже показує кілька таких поширюваних Росією повідомлень. Це про вишки 5G і чіпування. І це, ну, не дуже смішно насправді. От, але, як мені показує моя практика роботи із школярами та студентами, вони не дуже розуміють і не дуже для них важливо чомусь, власне, з чого сміятися. Я звернула на це увагу, коли попросила школярів для випускників для лекцій про меми мені просто накидати те, що їм смішно. І один з них, який прийшов, власне, ну, по-перше, був російськомовним, а по-друге, стосувався тим, що пізніше було викрито як дезінформація, поширювана Російською Федерацією. Або її медіями, звісно ж, не будемо так. Ну і тут ми бачимо, коли всі почали шутити про посилки з коронавірусом із Китаю, ти работаєш на почті. От, в березні, навесні я звернулася до студентів і попросила їх також надіслати мені меми про коронавірус, власне, тематичні, які їм цікаві. І велика кількість з них стосувалася тих проблем, які актуальні для них. Це навчання, ми бачимо, дистанційне, або ж зміни у проведенні часу, домашні вечірки, або ж еволюція, ну, як змінюються наші вуха від, пробачте, носіння масок. От, але вони, деякі з них стосувалися, власне, і транслювали, знову ж таки, шаблони, які інспіровані Російською Федерацією. І я поясню, у чому. От один з цих мемів, наприклад, на ньому зображено Біла Гейтса і напис «З днем чіпірування». От, і якусь істоту, яка також, певно, те, що з нами буде після чіпування, власне. Або хто нам це чіпування приносить. Але цей напис зроблений таким, ну, це ніби публікація на офіційній сторінці Біла Гейтса, ніби він вітає з днем чіпування. Але зроблено все у такому форматі, як зазвичай вітають з 9 травня. І ми бачимо, що це публікація була зроблена 2 травня, ніби, ми не знаємо насправді, у Твіттері, ну і напередодні фейерверки, все гарно, все красиво. Тобто це у нас святкування і першотравневих свят, і Дня Перемоги, дещо, День пам'яті, дещо інакше проходять, і ми розуміємо, що це, ну, зовсім не український контент.
Другий приклад, мій улюблений насправді, це Білл Гейтс зі Спутника облучає жителі Подмосков'я гомосексуалізмом. Він нам розповідає і демонструє одразу кілька проблем, які актуальні для суспільства сусідньої держави і не актуальні для нас. Ну, Білл Гейтс, я розповім трошки згодом, він має, можливо, ви знаєте, він має власний фонд разом з дружиною, який обіймається розробкою, зокрема, вакцини від коронавірусу. Більше того, Білл Гейтс ще кілька років тому наголошував на тому, що може бути загроза поширення пандемії якогось вірусу, і навіть казав, що це може бути коронавірус. Якийсь коронавірус, не цей конкретно. Їх багато. От, і тепер, звісно ж, усі конспірологи радо підтримують цю теорію, і відображення її ми бачимо на цьому мемі, ну і на попередньому. По-друге, зі Спутника облучають жителей. Це також один з мемів, який не мемів, пробачте, а конспірологічних таких теорій, що ніби нас буде або чимось оприскувати, або чимось якимось чином на нас впливати на людей для того, щоб або поширити коронавірус, або навпаки, вилікувати нас, продезінфікувати. От це також поширений і в українському сегменті інтернету, насправді, і в російському. Не вивчала це питання, звідки воно взялося, не знаю. От, але бачила і там, і там. Мешканці Підмосков'я – це окремий мем, характерний для Російської Федерації, у якій така побудова, яку нам досі не вдається, хоча Київ намагається вибудувати, але все ще у нас немає таких мемчиків, прям щоб Київ, Київ – центр Всесвіту. От, а про Москву є, і тому Підмосков'я – це, ну, справді, у уявлення росіян – це якесь вже потойбіччя або інша планета, інший Всесвіт і таке інше. І тому все, що відбувається у Підмосков'ї, ніби відбувається, ну, взагалі, все, що відбувається за МКАДом, ніби відбувається вже не з людьми, а з кимось іншим. От, ну і проблема гомосексуальності або ЛГБТ-спільноти, ну, ви пам'ятаєте, я думаю, ще у нас медіа широко висвітлювали зміни у Конституції Російської Федерації. І, зокрема, у нас тепер, тобто, у них тепер сім'я – це лише батько та мати. І ніяк інше. Біологія йде лісом, пробачте. Це моя особиста думка, вона не обов'язково має бути істиною в останній інстанції. І ще один мем, який надіслали мені студенти, це він стосується вже 5G технологій, їх поширення і, власне, того, як, ну, що треба цього з цим боротися, або якимось чином це може негативно вплинути на вас. Так, ну і проблема у всіх цих мемах, насправді, ну, ми посміялися ніби і все добре, але вона глобальніша і визначніша. Бо коронавірус вбиває не лише сам по собі, але й через фейкову інформацію. І ми бачимо тут статистику, яку наводить Yahoo. Він ще всередині десь травня з'ясував, що 50% глядачів Fox News вірять, що Білл Гейтс хоче використовувати, пробачте, з англійської перекладаю на незрозумілу, використовувати ковід, вакцину від ковід, щоб чіпувати людей. А от 50% – це, ну так, не жарт, хочу вам сказати. От, невтішні новини є і не лише з
Сполучених Штатів, але й з Великої Британії. І тут вже приклади, що, по-перше, у Британії руйнують вежі мобільного зв'язку, а по-друге, зафіксовані факти нападів на інженерів, які обслуговують ці вежі. Ну і звісно ж, ну, жодним чином це якимось раціональними причинами не пояснюється. І ще одна, ще один приклад з Британії, це з інституту Пірбрайта, який в Великобританії знаходиться, але одним з джерелом його фінансування є той самий фонд Біла і Мелінди Гейтс. Їм почали погрожувати. І все серйозно, листи, дзвінки ображають через, ну, теорію змови, знову ж таки, яка стосується того, що Білл Гейтс хоче якимось чином вплинути на людство. Так, ну і ми бачимо, що дезінформація так чи інакше поширюється і медіами, і простими медіа, і медіа пропагандистськими. І яким же чином ми можемо протистояти цій дезінформації, зокрема про коронавірус? Ну, по-перше, протистояти дезінформації мають, і вони це роблять регулярно, офіційні інституції. Це і ВООЗ, і національні, наприклад, Міністерство охорони здоров'я. Я вже приводила приклад, вони створили канал у Телеграмі «Коронавірус інфо». Але вони публікують регулярну інформацію на своєму сайті і на усіх інших своїх майданчиках. От, так само робить і ВООЗ. Більше того, домовилася кілька місяців тому вже з соціальними мережами для того, щоб інформація, офіційна інформація про коронавірус демонструвалася вище за всі, ну, грубо кажучи, за усю іншу. І коли ви вб'єте у вашому пошуковичу коронавірус слово, то ви вже побачите сповіщення про ковід і офіційну таку інформацію усіляку, що стосується, ну, де шукати офіційну інформацію. Так само вам демонструють при пошуці у Фейсбуці або у Ютубі обов'язково. І тут ви одразу побачите статистику про коронавірус. Мене геолоковано на моєму ноуті, і він мені демонструє передусім Харківську область. Хоча, знову ж таки, одна з таких, на мій погляд, невдалих моделей, але я слідкувала за тим, як вони вибирали модель і, ну, якимись вони там причинами користуються для того. Вони показують не кількість виявлених за добу випадків, а всього скільки. Ось на сьогоднішній день 3,5 тисячі по Харківській області, понад. Так, фактчекери існують, їх багато. Але я вже казала, передусім вам дуже важливо опікуватися власне медіагігієною і користуватися порадами, які ви можете знайти на, ну, на тому ж самому BBC, наприклад. Ну і трошки підсумки, вже два слова буквально. Тема поширення коронавірусу станом на літо 2020 року вщухає у медіях, поступаючись послабленню обмежувальних заходів передусім. Але насправді загроза нікуди не поділася. По-друге, думайте, з яких джерел отримуєте інформацію. І інтернет-меми, як і будь-який медіаконтент, формують передусім толерантність до зображеного. По-третє, думайте, що поширюєте. Соціальні мережі надали можливість людям віднайти більше підтверджень своїм очікуванням і уявленням, а не правдивої інформації та фактів. Четверте. Правдиву інформацію доведеться шукати самим. Не чекайте, що хтось її надаватиме.
П'яте. Єдині ліки від дезінформації та фейків – медійна та інформаційна грамотність. Водночас медіа і меми можуть вбивати. Таке життя. Дякую. Вітаю! Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.